Мої вітання всім глядачам телеканалу «Буковина». В ефірі прогноз погоди на вівторок, 8 серпня. Отже, на території Буковини 8 серпня хмарно з проясненнями. Вночі місцями невеликий короткочасний дощ, вдень без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів коливатимуться від 11 до 16 градусів тепла. Денна температура становитиме 20-25 градусів вище нуля. У Чернівцях 8 серпня хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура вночі становитиме 14-16 градусів тепла. Денна температура – плюс 22, плюс 24. За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1998 році – плюс 34, а мінімальна – у 1946 – плюс 9. Час сходу сонця 8 серпня – 6 година 1 хвилина, а заходу – 20:42. Тривалість світлового дня – 14 годин 40 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». 8 серпня іменини святкують Мусій та Параска. А ще 8 серпня 1834 року народився видатний український письменник Юрій Федькович – Буковинський Соловій, як його називають у народі. Також 8 серпня відзначають Всесвітній день кішок та альпініста. Замить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Восьме серпня – 16-й день у календарі за місяцем. Енергетично сильний період, сприятливий для здійснення будь-яких задумів. Тому сміливо приймайте важливі рішення, займайтеся бізнесом та плануйте нові справи. І головне – приділіть увагу зміцненню власного здоров'я. Ось, власне, і все на цю годину. До зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина». Сонячної погоди вам та гарного настрою. На все добре!